Вони мріють про навчання, але війна забрала в них цю можливість. Діти в Ємені за 2 роки конфлікту майже не ходять до школи або ж вчаться у тимчасових таборах. Їхнім родинам не до освіти. Більшість із них загрузла в боргах і живе на 2 долари в день. Тож країна може втратити ціле покоління. Руа Ахмед грається у вчителя. Вона, як і решта її ровесників, мріє про навчання, яке перервала війна. Школу Руї в місті Таїз розбомбили 2 роки тому. Дівчина продовжила навчання в місцевій мечеті. Але через інтенсивні бої її родина переїхала до більш безпечного передмістя. А там вільних місць у тимчасових школах не знайшлося. Я вже й не пам'ятаю, скільки разів реєструвалася у тимчасових школах. Але мою заявку щоразу відхиляли, адже класи переповнені. Згідно з даними ООН, від початку військового конфлікту 10% шкіл, а це більш ніж 1500 закладів, знищені. У тих, що лишилися, місць не вистачає. Та й назвати їх школами складно. Це здебільшого або напівзруйновані приміщення, або намети, у яких діти ладні вчитися, навіть сидячи на підлозі. Авіарейди, які ціляться по школах, це страшна трагедія і велика травма як для дітей, так і для вчителів. Нині у Ємені не ходять до школи майже 2 мільйони дітей, звітують в Організації Об'єднаних Націй. І через це вони не відчувають себе потрібними в суспільстві. Одні школи розбомблені, інші переобладнали на тимчасові притулки для переселенців, які постраждали внаслідок конфлікту. Тож приміщень для навчання на всіх не вистачає. Діти або наймаються у військо, якщо це хлопчики, або ж як от дівчата рано виходять заміж. За даними дитячого фонду ООН, 2/3 дівчат у Ємені нині одружуються ще до 18 років, тоді як до початку конфлікту таких було лише половина. Ціле покоління дітей ризикує втратити своє майбутнє через те, що сьогодні немає змоги навчатися, кажуть в Організації Об'єднаних Націй. Наслідки можуть бути непередбачуваними. Це може призвести до ще більшої хвилі насильства в умовах постійного конфлікту, який уже поставив країну на межу голоду і злиднів. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».